Сільськогосподарські угіддя Березнеговаччини займають площу понад 113 тисяч гектарів. Тисячі людей працюють на полях і у тваринницьких фермах. Сьогоднішня передача присвячена трудівникам цього району. Кріля займає 93 тисячі, яку обробляють 43 сільгоспідприємства, 340 фермерських господарств та більше 4 тисяч одноосібних господарств. Одноосібні господарства мають в районі більше третини площаді землі. В цьому році під урожай 2015 року було посіяно зимини з осені більше 50%. Це рекордний показник за останні 10 років. Майже всі озимі зернові збереглися, але, на жаль, третина ріпаків, майже 1500, загинуло. До збирання залишилося 45 тисяч ранніх зернових. Це озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь, овес та 3100 гектар озимого ріпаку. Район в цілому до збирання готовий. Ми маємо 238 комбайнів власних та буде задіяно 20 залучених. Близько третини комбайнів – це високопродуктивні комбайни іноземного виробництва. Парк постійно в районі обновлюється, незважаючи на скрутне становище в цілому сільського господарства. На жнивах, що мають розпочатися найближчими днями, працюватимуть понад 3,5 тисячі березнеговатців. Серед них – колектив найпотужнішого в районі фермерського господарства «Орбіта». Його фахівці співпрацюють з багатьма науковими закладами, зокрема з Національним селекційно-генетичним інститутом міста Одеса, Інститутом рослинництва Південного регіону місто Херсон, чеською компанією «Осева Ексімпо», що продукує високоякісний насіннєвий матеріал озимого ячменю. Техніка «Орбіти» повністю готова до жнив. Напрямок на переозброєння, на технічне переозброєння ми ще обрали в 2000 році. Ми придбали перші комбайни іноземного виробництва і трактори. І з тих пір ми взяли напрямок тільки на передові технології світового рівня. Як ви бачили, ми використовуємо передові марки виробників техніки, такі як «Клас», «Джон Дір», «Масей Фергюсон», «Квернеленд» і деякі інші. В жнивах буде задіяно 8 комбайнів, з них 5 комбайнів «Клас Лексіон» і 3 комбайни «Масей Фергюсон». Цього нам буде достатньо, щоб закінчити жнива буквально за 15-17 днів. На якусь особливу допомогу від держави не чекають. Скоріше, сподіваються, щоб не стало гірше. При існуючій системі оподаткування, скажімо так, поки що обіжатися нема чого. Ми маємо єдиний механізм підтримки держави – це пільгове оподаткування ПДВ. Цей механізм достатньо дієвий, це механізм прямої дії. Завдяки цьому механізму ми отримали багато пільг за ці роки і мали нагоду придбавати нову техніку, передові технології і так далі. На жаль, зараз йде мова про скасування цього механізму. Це, мабуть, буде наступлять нелегкі часи. Я б сказав, це період шокової терапії буде. Надіємося, що завдяки тим потужним ресурсам, які ми придбали за попередні роки, нам вдасться витримати цей податковий тиск, і ми будемо далі прямувати в напрямку підвищення продуктивності. Вирощують зернові і технічні культури. Озима пшениця у нас 1180 гектарів, озимого ячменя у нас 333 гектара. Сортовий склад дуже великий. Вирощуємо в основному краснодарської селекції озиму пшеницю. Такі сорта, як краснодарська 99, іришка, ювілейна 100, станична. Нові перспективні сорти є гром, бригада, юка, вершина. Вони ще не зареєстровані в українській, в реєстрі не внесені українських сортів. Також є озимі ячмені, нові стратег російської селекції,
9-й вал – це українська селекція, дворучка ячмінь. Чеської селекції ячмінь «Луран», теж на перший рік сіємо його. Є еліта, перша репродукція. Мастер зернограда, дворучка, теж російської селекції ячмінь. По врожайності, середня врожайність по цих сортах 45-50 центнерів. Найкращі показники були сорту «Іришка» 60 центнерів у нас було. Шестопалука 58-60 центнерів. Це пшениця? Це землопшениця, да, фермерське господарство «Бор». Це дослідне господарство, Одеська область. Ячмінь? Ячмінь у нас також давав і 60 центнерів, в залежності від поля, де посіяно, бо в нас є і склони, є рівнина, на склонах менші врожаї були по 40 центнерів, на рівнинах 60-65 центнерів були врожаї. Запорука високих врожаїв – чітке дотримання технології вирощування. При посіві даємо добрива складні, азотно-фосфорні, підкормка рано весною аміачною селітрою 2-2,5 центнера на гектар. Обробка гербіцидами против бур'янів проводиться кожен рік. Сімінники обробляємо фунгіцидами, проти шкідників, проти клопа, якщо є необхідність, обробляємо теж посіви. Фермерське господарство «Орбіта», майже ровесник української незалежності, розпочало свою діяльність 1992 року на 18 гектарах. Сьогодні обробляє майже 3 тисячі. Але відоме воно не лише і навіть не стільки своєю рослинницькою продукцією. Цим гусенятам породи легард данські лише кілька годин. Крім статусу елітного насіннєвого господарства, «Орбіта» стала племінним репродуктором з розведення водоплаваючої птиці. У підприємства по 4 тисячі голів, качок і гусей. Фермерське господарство «Орбіта» є плем-птахорепродуктором другого порядку по породі гусей легард данський. Значить, його кількість на сьогоднішній день составляє 4 тисячі племінного поголов'я. Основний напрямок – це реалізація племінного яйця, і процентів 30 від валового збору яйця йде на інкубацію. Процентів 30 яйця, яке закладається для реалізації суточного молодняка для населення. Качина ферма, вона є товарною, але учитуючи те, що птиця знаходиться на доволі таки хорошому раціоні, і люди з'являють бажання покупати з других інкубаторних станцій, других областей і качине яйцо. Ми підтримуємо тісні зв'язки з 9 господарствами 5 областей України: Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська і Сумська. Господарство вже на протязі 5-6 років мають партнерські відношення з нашим фермерським господарством і беруть цю продукцію. Поголів'я качки в фермерському господарстві теж составляє 4 тисячі голів, але в цьому году трошки наращуємо поголів'я. Є спрос, є пожелання працювати з більшими об'ємами, от ми поголів'я качки увеличуємо. Клімат на півдні України, як свідчать птахівники, сприятливий для розвитку цього напрямку, хоча є і об'єктивні складнощі. Ця жара, яка наступає з 20-х числа мая, вона дуже різко опускає продуктивність. Значить, гусак починає бути лінивим і йде неоплод яйця значительний. Оце трошки змазує наші показники в нашій роботі. А так, то я, в принципі, вважаю, що юг – це той край, де цим напрямком треба займатися. За птахівництво нашим флагманом є ФГ «Орбіта». Також в невеликих об'ємах держуть в нас був сільгосптахопром, який, на жаль, зараз вивів поки своє поголів'я. Але «Пуспенергія» розводить також птицю, ну, вони в основному курей розводять. І в цілому поголів'я в районі останні 5 років держиться в межах 10-12 тисяч.
свиней ми маємо в межах 2,5-3 тисяч по сільгоспідприємствах. Це в нас 7 господарств, які це займаються. Найбільшим є фермерське господарство «Спартак», яке побудувало ще один новий корпус. По нових технологіях вони витримують поголів'я. Останніми роками про державне підприємство «Дослідне господарство «Реконструкція» ми чули здебільшого у зв'язку із проблемами. День поля, що відбувся тут 19 червня, може свідчити про те, що ситуація в реконструкції нарешті покращується. Фахівці, науковці та практики не лише ознайомили гостей з перевагами представлених сортів пшениці та ячменю, а й нагадали елементарні, здавалося б, правила про повагу до землі, про необхідність відновлювати плодючість ґрунту, знесиленого виснажливими культурами. Ця отрасль господарювання на Україні до сьогоднішнього часу в должній мірі не оцінена. Це одна з отраслей, яка на сьогоднішній день дає прибуль і дає наповнення бюджету. Сьогодні, ну, наверное, в різні роки здесь до 30 мільйонів тонн ми продаємо на експорт. Це, так сказати, живі долари, живі гроші всі. А від государства, отрасль сільськогосподарська, практично нічого не отримують. Фермери не отримують дотації, тому більшість фермерів не можуть виконати той рівень агротехніки, який повинен требувати сучасні сорти. Сучасні сорти все время создаються на повищення потенціалу урожайності. І, як не странно, що можна в определенное время достичь того, чим вище буде успіх у селекціонерів по потенціалу урожаю, у нас може оказатися низкий урожай производства. Богатые фермеры, да, они все это создают. Они отдают тому сорту, который он требует по технологии возделывания. Мелкие фермеры, мелкие фермеры, которые возделывают зерновые культуры, для возделывания зерновых это намного эффективнее, и это иметь большие площади. Можно применить очень высокоэффективную технику, комбайны, а мелкий фермер, он не имеет ни средств, он, как правило, посеял и убрал. Ну, центнер аммиачной селитры внесет для того, чтобы как-то это поддержать. Вот касается, в общем-то, я считаю, в таком плане. Поэтому, наверное, правительство, наше Министерство сельского хозяйства должно уделить особое внимание, особое развитию науки. Достижение науки у наших селекционеров ничуть не хуже, не ниже. А все и сейчас 60-61 сорт европейцы хотят у нас все, но они у нас здесь, особенно, слава Богу, в южной части, они не конкурентны, они более влаголюбивы. И зерно у этих сортов подвергается запалу низкой массой тысячежирной, отсюда ниже. Хотя они отработаны очень по уровню морфологии, выровненности. И сейчас Европа поняла, что надо создавать высокобелковый. Белок – основная часть ценности любого питательного вещества. И там, соответственно, они предлагают нам сотрудничество. Они имеют свои программы по качеству пшеницы. И поэтому мы должны учитывать это и помнить об этой отрасли хозяйства, об сельскохозяйственной науке. Новий керівник державного підприємства «Дослідне господарство «Реконструкція» призначений на цю посаду зовсім нещодавно – 15 квітня. Господарство не працювало зовсім 8 місяців після їхніх суперечок з предыдущими директорами. На сьогоднішній день посіяно у нас зимини – це 5 тисяч гектарів. Ячмінь ярий, посіяно 2700 гектарів соняшника. Все оброблено у нас фунгіцидами, гербіцидами, призведена листова підкормка. Надалі ми вже маємо захист рослин, це по соняшнику, буде проводитися листова підкормка. По моєму прибуттю в це господарство, очень тяжелый вопрос был с выплатой заработной платы работникам этого господарства.
На сьогоднішній день почали ми виплачувати заробітну плату. Люди вже розуміють, що потрібно працювати, заробляти заробітну плату, працювати на даній землі. Сьогодні в господарстві 120 працівників. Техніки, здатної вийти в поле, у реконструкції не збереглося. На жнива будуть орендувати. Далі планують придбати нові агрегати. На дні поля аграріям представили десятки сортів зернових, розроблених Національним селекційно-генетичним інститутом України. Что касается именно хозяйственно-биологической характеристики сортов, что сорта селекционно-генетического института традиционно являются высококачественными для выпечки хлеба, мягкой пшеницы. Все сорта характеризуются и производят зерно так называемой сильной пшеницы, из которого традиционно выпекается очень прекрасный украинский, с высоким уровнем качества и высокого уровня питательной ценности. В общем, это сама зона наиболее с высокой солнечной активацией, которая позволяет формировать такое зерно, и плюс генетическая обусловленность всех сортов. Традиционно мы поддерживаем эту часть направления селекции до сегодняшнего времени. Ну, к особенным таким качественным сортам нашей юга Украины это следует отнести специфику по морозостойкости. Именно у нас бесснежные зимы, это в лесостепной зоне, допустим, Черкасы, Киев, там, как правило, зимой посевы укрываются снегом, и уровень зимостойкости там не очень такой. И попав на юг Украины, казалось бы, более зимостойкие сорта по потенциалу, они не выдерживают те южные зимы и, так сказать, намного страдают, а пострадав от перезимовки, они дают и ниже урожая. Крім сільгосптоваровиробників із сусідніх районів, на захід завітав і представник обласної влади. Керівництвом ДП ДГ «Реконструкція» було запрошення мене як голови комісії приїхати в село Лепетиху, подивитися на їхній день поля. Розуміючи ту ситуацію, яка була складена в цьому підприємстві протягом останніх років, де колектив бастував проти призначення іншого керівника, цей керівник працює з квітня місяця, і за два місяці, де проведена така робота, в колективі сьогодні слажено проводиться всі роботи, я не міг не приїхати і подивитися, як колектив працює. Дивлячись на те, що їхали сюди, не було дороги, я проїхав, що можна зроблена дорога за цей короткий термін, хороші посіви, пшениці, хоча вони не бачили добрив, але в той ситуації, яка склалася на підприємстві, я хотів би сказати, що колектив підприємства все-таки встає з колін, і є яка перспектива, що наше державне підприємство Насінницьке в Миколаївській області буде процвітати і стане тим підприємством, яке буде забезпечувати насінням нашу Миколаївську область. Ми скористалися з можливості і поцікавилися думками гостя щодо прогнозів на врожай. Я також займаюся сільським господарством. Протягом останніх 7-8 років таких погодних умов сприятливих для Миколаївщини не було. Якщо ми пам'ятаємо 2014 рік, жнива 20 червня, жнива були вже в повному в обороті, а на сьогоднішній день ще в Миколаївській області не почалися жнива. Це говорить про те, що сьогодні озимина стоїть в хорошому, доброму стані. Як ми бачимо, пшениця ще зелена, її стояти ще неділі 2-2,5. Я думаю, що Миколаївщина в цьому році буде з хлібом набагато більше, ніж минулі роки. Але чи стане це поштовхом до розвитку супутніх напрямків сільського господарства, наприклад, тваринництва, спрогнозувати складно. Для розвитку тваринництва поки що немає нормативної бази в нашому державі, тому що ходять розмови про те, що з 1 січня всі сільгоспвиробники знімуть фіксовану сільгосподатку. А якщо буде це зроблено, то про таку галузь, як тваринництво, садівництво, очівництво, можна буде забути. Тобто потрібні нам якісь для аграріїв поштовхи від держави, в якому напрямку двигається держава на майбутні 3-5 років. Не можна кожен рік змінювати і податки, і напрямки діяльності. Також неприємні для сільгосптоваровиробників підводні камені закладені у податкових нормативних актах. Побоювання з цього приводу озвучив вище керівник фермерського господарства «Орбіта». В нашому податковому кодексі передбачено, що з 1 липня 2015 року вводиться автоматичне
діє ПДВ, це сільгоспвиробник, продаючи свою продукцію, ПДВ платить на казначейський рахунок і цими коштами може користуватись через 2 місяці. Це вводиться нововведення з 1 липня. Але це ПДВ, воно залишається, але тільки на 2 місяці термін відтерміновується його використання. Таким чином, аграрне підприємство буде змушене заздалегідь передбачити певну суму і вийняти її з обігу на 2 місяці для того, аби мати можливість продовжувати діяльність. Імовірно, не всі знайдуть ці кошти. Сьогодні виробник, наприклад, реконструкція, обирає пшеницю. Вона сьогодні не може її реалізувати, тому що треба виписати податкову накладну. Виписати податкову накладну вона може тільки в тому випадку, якщо на рахунку є кошти. Якщо коштів немає, вона не може його реалізувати. Це потрібно господарству на певний час користувати своїми коштами або привлекати десь кредити на цей термін там, на 2 місяці, щоб потім можна було їх повернути. І вводиться новий порядок вже із завтрашнього дня. Сьогодні у Березнегуватському районі близько 1,5 десятка потужних аграрних підприємств. Найкращим у нас є фермерське господарство «Орбіта». Потім до кращих також відноситься «Нива Березнегувате», які мають найвищі показники по урожайності. ПМП «Таяна», «Стов Шевченка». Ну, таких господарств, на які, як кажуть, можна рівнятися, десь близько 15. Це також «Стов Соціалізм», «Стов Прогрес», які мають постійні високі врожаї, які видержують технології, які мають спеціалістів. Парк, який постійно обновлюється, на яких можна рівнятися. І вже традиційно, не надто сподіваючись отримати допомогу з боку держави, саме міцні сільгосптоваровиробники опікуються соціально-побутовим та культурним розвитком села, допомагають армії. Завдяки їм підтримується спортивна сфера району, культурна, всі ці виїзди, як команд, так і гуртків наших, здійснюються в основному за спонсорські кошти. У нас дуже талановита молодь, яку керівники розуміють і підтримують. Також господарства району відгукнулися на звертання райдержадміністрації і допомагають армії. Це як продукцією, так і коштами. Також відремонтували 4 БТРи. І насамкінець знов про найкращих. Успішний досвід господарювання дозволив фермерському господарству «Орбіта» допомогти і сусідам у вирішенні їх проблем. Ми знаходимося на території механізованого двора «Стов Жовтневе» села Новоуканька Березнегуватського району. Так склалося, що в грудні місяці засновники цього товариства попали в скрутне фінансове становище і звернулись до нас за допомогою. В результаті переговорів корпоративні права цього товариства були придбані фермерським господарством «Орбіта». І з тих часу ми виправили фінансовий стан підприємства і почали інвестування в це село, в це підприємство. На сьогоднішній день на цьому підприємстві ведеться будівництво та ремонт складських приміщень. Ремонт та будівництво комплексів по очистці зерна, а також ремонт вагової. В першу чергу ми попрацювали над будівництвом доріг до цього товариства, були зроблені якісні ґрунтові під'їзди, а також проведений капітальний ремонт під'їзної дороги від траси Казанка-Березнегувата. Люди підтримують нас в наших начинаннях. Я надіюсь, ми і надалі будемо співпрацювати з людьми, люди нам довірять свої земельні паї. Приведемо, як кажуть, в порядок поля цього товариства і надіємося в майбутньому отримувати належну віддачу від цієї землі з тим, щоб інвестувати не тільки в розвиток підприємства, а й в розвиток села.